Російські окупанти в день 26 червня обстріляли музичну школу у селищі Білозерка на Херсонщині. Одна людина дістала поранення. Про це Херсонська обласна військова адміністрація повідомила у телеграмі. Відомо, що в результаті, окрім музичної школи, пошкоджено приватні будинки, газопровід та лінії електропередач, що були поруч. Через обстріл постраждала 71-річна жінка, котра знаходилася на подвір'ї. Вона дістала поранення ноги. Її шпиталізували.